Президент України Володимир Зеленський 16 жовтня представив народним депутатам план перемоги, список потреб і кроків, які потрібні для посилення позицій держави. 5 пунктів перемоги, якщо коротко, це запрошення в НАТО, вже зараз оборона, стримування, економіка і безпека. Давайте так, про ваші особисті реакції. Чи виправдалися ваші очікування щодо оголошеного плану, якщо вони у вас, звісно, були конкретні якісь очікування? Та ці пункти допоможуть хоча б мінімально покласти міст до проведення другого саміту миру, який поставить справедливу для України крапку в цій війні? Та чи поставить він її взагалі? Ну, скажімо так, вступ України в НАТО може поставити крапку в війні, тому що це буде одразу великий донат для нашого захисту, для нашої безпеки. Для них це теж буде нормально. Ну, скажімо так, я ці пункти знав, типу, ще від західних наших друзів раніше, і знову ж таки, в нього ж були президента Офрекі з іноземними журналістами, тому, типу, я цю інформацію знав, але сказати, що... Ну, типу, це було щось там супер здивовано. Ні, навпаки, зараз більше відслідковую реакцію там Росії, наших ворогів, наших друзів. Рьопкін, наприклад, інсайдер, який дуже близький до офісу, да, типу, який сам від них часто інсайдер закидає. Він розбив цей план. Типу, сказав, що НАТО не буде, спільного ППО з Європою не буде, ракетних цих комплексів не буде. Ну, тобто, він все помножив на нуль. Далі, наприклад, представниця Джуліана Сміт, це посол при НАТО, американський посол при НАТО, вона теж сказала, що це не ціль, це шлях, і Україна точно буде в НАТО, але поки що вона буде йти, а не прийде. Ну, от, тому, скажімо так, президент дуже так оптимістично сказав, за кілька місяців буде, ну, от, але ну, поки що, ну, я б дуже хотів, щоб в нас був цей, ну, дивіться, найважливіше там перший пункт. Вступ НАТО, тобто це база. Ну, але ти порозумієш, якимись пунктами можна торгувати. Наприклад, другим пунктом, там присутність на території Росії, нам для цього Захід точно не поможе, але і давайте чесно, ми знаємо, що вони цього точно не дадуть. Але, типу, тоді цей пункт викинемо, да, в момент торгу, все рівно щось треба буде вирізати, викидати. Ну, от, але загалом, ну, скажімо так, президент був дуже бравадний, трошки пафосний. Ну, от, ну, добре, щоб все вийшло, але ж, розумієте, тут же ж переговори в два етапи. Спочатку треба переконати наших союзників, а потім з союзниками ворогів. То поки що союзники не клюнули. Дивіться, вирішуватися реальний план, стратегія війни на наступний рік, ну, як мінімум, спроба, бо через місяць це може помінятися, коли зайде новий президент, але спроба вирішити результат війни – зустріч Байдена з трьома європейськими лідерами – Стармер, Шольц і Макрон. От вони на тижні зустрінуться, буде там умовна вечеря, зустріч, саміт, як хочете назвати. Ну, от, і ось там вирішать. Ось це ті, хто вирішують. Нам прислали політичний меседж, ну, невдалий візит в Штати, невдалі зустрічі, бо зустрічаються без нас. Це погано. Тобто, якщо щось без нас говорять, значить, не завжди це добре. Ну, це проблема. От, те, що ми тут бравадно розказали, який в нас план, ну, супер, типу, план же ж треба наситити зброєю, грошима. От, поки що ось вони зустрінуться і вони будуть вирішувати, будь вони його насищати зброєю, грошима не будуть, а якщо ні, то що будуть робити, що дадуть і це. Тобто є нюанси. Пане Миколо, якраз таке ключове запитання, якщо цього всього не буде, то що далі? AP повідомляє, що Зеленський в вересні дав союзникам 3 місяці на ухвалення положень плану перемоги. І ми пам'ятаємо, що президент України Володимир Зеленський відвідав західні столиці, щоб представити іншим ключовим союзникам план перемоги. Але наразі ніхто не дав жодних ознак того, що підтримує цю стратегію. Знову ж таки, пише Associated Press. Якщо цієї підтримки не буде, підтримки цієї стратегії, то що далі? Які подальші кроки мають бути, які вихід із ситуації? Ми зараз з вами розглядаємо найкращий так сценарій, якщо один з цих підпунктів або декілька там підтримують, але якщо ні, то що? Ну, в мене настрій не дуже гарний сьогодні. От я від виступу президента, він в мене дуже сильно просів. Ну, скажімо, розумієте, ну, я розумію логіку переговорного процесу, да? Типу, які пункти ти зашиваєш, щоб викинути, які пункти нереальні, які ти хочеш, ну і вони неможливі в принципі, але ти кажеш, ну ми їх зробимо. Але їх же кількість повинна бути там окремо визначеною. Ну, бо, наприклад, коли ти з 5 пунктів
робиш три міфічні, чи там, да, wishful thinking, казкові, да, ну, є шанс завжди щось зробити більше. Да? Ну, в переговорах, в дипломатії завжди вважається, що людський фактор, типу там близькість до лідера, там, ну, з яким ти ведеш переговори, ваші можливості, скіли як людини когось переконати. Зазвичай це кажуть 10-15%. Ну, в кращому випадку, візьмемо, ну, суперхаризма Зеленського, 20%. Тобто, якщо покласти цю, ну, це не просто там політична теорія перемовин, це практика дуже часто, да? До речі, там деякі, навіть і наші міністри про це говорили, Кулеба, до речі, про це теж казав свого часу. От, тобто, це, знаєте, одне питання нереалістичне, яке можна буде зробити реалістичним. А в нас там мінімум три. Розумієте? Це, типу, Захід ніколи не підтримує офіційну боротьбу на території Росії, якщо не оголосить війну. А оголошувати план перемоги нам, оголосити війну їм, ну, вони не захочуть. І вони від цього відхараскуються, як тільки можуть. Далі НАТО для них нереалістична. Третє – це, типу, спільне ППО. Четверте – це удари в глибину Росії. Ну, тобто, це навіть не 3, це 4, да, таких пункти. Ну, і виходить, що якби було б тільки НАТО вступ, да, тоді решту, типу, ну, можна було б якось трошки по-іншому. А так, виходить, що 4, які в них точно стопи стоять, і вони тікають, ну, надто багато, тоді весь план не приймаємо. Якби було 4 пункти, для них були, типу, цікаві, а 5 каже, ну, от такі, типу, ну, візьміть вам, що шкода, типу, бачите, 4 ж пункти зійшлися, ну, людина вже тричі сказала, да, не 4, да, ну, вже і на 5, типу, кивне. Ну, от, а тут, коли 4 штики, от тоді йде несприйняття в цілому плану. Ну, типу, ну, я говорю, він мені подобається на словах, але це ж не, це не звіт, це план. От, а щоб план зробити, його треба насичати реальними речами. Поки що я не бачу, що вони готові будуть дати. Вони зустрінуться, вони поговорять. Ну, от вони зрозуміють, що пропонувати Путіну, явно ж буде Шольц комунікатором. Тобто схема вибудовується, вони зустрінуться на трьох, Шольц з ним поговорить. Вони ж теж технічно зробили. Вони спочатку закинули в пресу злив інформація. Ай-яй-яй, хоче Шольц говорити, типу. Шольц каже, я такого не казав. Ну, в Росії питають, будете? Причому вони зробили теж красиво. Бербок каже, ні, Путін не буде говорити, наше Шольц це взагалі закидає в пресу. Росіяни побачили, що в пресі щось відбувається, бачать, що викликають на розмову. І вони кажуть, ні, ми готові. Бербок каже, ні-ні-ні, типу, ми готові. Сьогодні виходить Шольц, каже, о, супер, і я готовий. Все, в 4 кроки домовились про зустріч. Не публічно, точніше так, публічно, не через дипломатичну історію, не офіційно, а через публічну, от домовилися. Значить, Шольц буде перемовником, Шольц передасть йому позицію Заходу. Ну, от, знову ж таки, нас критикували, із того, що я знаю з розмов з західними політиками, нас критикували те, що відірвані були від реальної ситуації. За це нам, типу, сказали, є несприйняття того, що ви говорите, бо воно надто сильно відірване. Ну, от є маленька проблема з цим. Ну, мені здається, депутатам цікаво було побачити президента, типу, потрогати його, може, хтось наше селфі зробив. Але сказати, що воно змінило зараз ситуацію, ну, не бачу. Поки що не бачу. Нам навпаки зараз треба купити квитки на зустріч, на яку нас не запрошували. Ну, от, розумієте, якщо вони будуть зустрічатися в четверьох, ну, це така буде ялточка. Ну, от, ну, я не знаю, нам треба на ту зустріч потрапити. Ось там, де буде вирішуватися, де самі сильні будуть вирішувати, що нам пропонувати. Знову ж, вони за нас не вирішать, да? Типу, це союзники, партнери, це ж не вороги зустрічаються, зрозуміло. Але все рівно, вони будуть домовлятися, що нам дати, що не дати, що помогти, що не помогти. Тобто це все рівно буде розмова про Україну. От, тому там треба бути присутнім, тому що хоча б множити на 2 сидіти там. Тобто навіть не говорити, а просто казати, да, ракета, але помножте на 2, да, снаряддя, але помножте на 2. Ну, от, тому що якщо нас там не буде, ну, типу, ну, давайте так, найбільшим зрозуміло, що лобістом України буде Британія, це 100%, типу, Франція з, ну, і це вже хоча б якась перемога. Ну, от, Байден вже уходящий, типу, це вже такий фінальний акорд. Ну, от, Франція, Німеччина якраз будуть з точки зору спершу себе проєктувати ці рішення, а далі вже думати, як воно буде спускатися на нас, а потім на Росію. Ну, от, ну, скажімо так, шанс є, ну, от, що це в НАТО може бути, але, знову ж таки, буде тільки запрошення, це ж теж, дивіться, тут ще яка штука. Це ми говоримо просто про запрошення в НАТО, це бумажка. Це не буде, типу, вступ.
Це, типу, виберуть нового президента, і ми до нього побіжимо зразу. А дивіться, у нас є така бумажка, що з нею робити, як вступати. Ну, от. І ще одна річ, теж важлива для розуміння, прислідкувати за мілкими врагами. Тобто вони в темі, але не в долі. Типу, якщо там Стармер, Шольц, Макрон, це серйозні політики, які на щось впливають, то, наприклад, і вони і в інформації, от, а то є, наприклад, ті, які і щось роблять, зрозуміло що, то є такі, типу, подавані, типу, Фіцо, Орбана, які, типу, в темі, але вони нічого не роблять, але щось знають, бачать, що щось відбувається. Тут, наприклад, Фіцо сказав, що да, заговорили про вступ України в НАТО, і каже, будемо чекати засідання Євроради, по ній буде зрозуміло, коли закінчиться війна. І він дав прогноз від себе, а ви знаєте, як політики-лузери роблять прогнози. Вони приходять на нараду, слухають, що на нараді відбувається, і кажуть, завтра будемо це оголошувати. І от ці лузери вибігають, значить, поперед батька в пекло на камеру і кажуть, а ми прогнозуємо, що завтра скажуть, що там податки будуть підніматися на 13,2%, наприклад. Да? От приблизно так діє Фіцо. Це типовий російський лузер в словацькій політиці. Ну от він щось там одним вухом почує і каже, от дуже близькі до того, що війна може завершитися. Ну от і вже вибіг сьогодні, сказав пресу. От за такими треба дивитися, тому що він не бере участі в перемовинах, він не ліпить оцю конструкцію там потенційних переговорів, тобто відповідно він відповідальності не несе. Але оскільки він член Великого Союзу, тобто інформація на всіх розходиться, да, він там в чатику вайбері лідерів Європейського Союзу, то з'явно почитує, ну і от дещо закидує в пресу. Це от просто для розуміння, що є маркерні політики, в тому числі в стані ворога, от не ворожих країн, але ворожі персоналі, ну от які от дуже часто можуть видавати якісь маркерні тенденції, за ними треба слідкувати. Микола, я коротко скажу щодо Фіцо, більш детальніше, так, про що повідомляла преса, Терес СК, те, про що ви говорили, але для наших глядачів, аби було зрозуміло, що словацький прем'єр Роберт Фіцо вважає високу ймовірність швидкого закінчення війни в Україні і натякнув на можливі якісь новини з цього питання вже завтра. І Фіцо під час виступу в парламентському комітеті сказав, що ймовірність закінчення війни в Україні в короткостроковій перспективі висока, і я очікую завтра якогось натяку, тому що раптом виникла тема запрошення України до НАТО. Але як він пов'язує тему запрошення України до НАТО до якогось натяку, ну, теж питання і незрозуміло. Ну, це якраз тенденція, типу, якщо Європейський Союз, там Єврорада буде визначатися, будуть, значить, проєктувати якісь рішення, значить, хтось їх готує, значить, хтось їх буде виносити, значить, вже якась інформація з'явилася, пішла. Ну, і він вирішив, скажімо так, захайпожерити заголовки і закинути це все, типу, вже в пресу, вільний доступ. Микола, про теж не дуже приємні новини, але вони вже з'являлися вчора. Про план перемоги ми з вами так поговорили. Трохи так, такі, звісно, з нашої розмови осадок залишився, але ну, ми говоримо про те, що є реальним. Ну, це абсолютно нормально. Пане Микола, міністр оборони Польщі здивований відсутністю доброго жесту з боку України за два роки. І міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш вважає, що Україні бракує усвідомлення того, що якби не польська допомога на початку російського вторгнення, вона не була б де зараз. Про це він сказав в одному з інтерв'ю. І він сказав, що якби ми, як Польща, не дали ось ці всі танки, літаки, іншу зброю, то сьогодні не було б кому допомагати. І він сказав, що у мене таке відчуття, це цитуючи його, що з українського боку немає пам'яті про це, немає усвідомлення того, що якби не ця польська допомога, вони б не досягли того стану, в якому перебувають сьогодні, в якому ми перебуваємо. Чому з'явилася різко зараз така риторика? Що ми зі свого боку можемо, маємо зробити, відповісти? Як ви сприймаєте ці заяви і чому от вони з'являються ось такими категоричними зараз? І інші заяви були раніше доволі категоричними, але ваша думка? Дивіться, він маргінал. Я навіть не хочу обговорювати. Це просто маргінал, який підігрує російським наративам, ну, от, і намагається просто заробляти дешеві політичні бали. І це на нього реагувати, це йому робити більше піару, і він буде думати, що з нього хтось проголосує, і далі буде мотивовано. Перше, якщо Польща допомагала, ми за це вдячні народу Польщі. От багатьом полякам, які дійсно це робили, від тих, хто постачав зброю, від водіїв, які її сюди доставляли,
От, і митників, які пропускали, і супер, і мільйонам поляків, які відкрили свої домівки і пустили українців в той найкритичніший момент, коли це треба було. Але просто є маргінали, які втягуються в вибори. Давайте так, чи рухнув би світ, якби в польських виборах зараз не було б антиукраїнської теми? Ні, ну була б якась інша, обговорювали б там, я не знаю, сміття, ну, от, обговорювали б корупцію, там, обговорювали б там, типу, автократію, обговорювали б невдалу реформу судів, будь-що інше обговорювали. Ну там же ж є, що обговорити, нормальна європейська країна. Але, типу, є там от такі маргінали, які вкидають. Він зрозуміло, що голова селянської партії, от йому хочеться подраконити Україну, типу, він думає, що там в нього є якісь можливості, типу, політичного росту. Великі партії беруть собі, щоб забрати цю тему в нього, підібрати. Відповідно, ком наростає, наростає. Ну, от, але, типу, це розкол. Це розкол між Україною і Польщею. Він провокує. Він провокує розкол всередині польського суспільства, всередині українського суспільства, всередині Європейського Союзу. Ну, от, тому, знову ж таки, ми дякуємо за цю допомогу. Але якби не Україна, то сьогодні б не було б кому давати. Розумієте? От вони кажуть, не було б куди давати і кому брати, то не було б ще кому давати ним. Тому що якби ми впали, то Росія була б сьогодні в Польщі. І давайте згадаємо 18-й рік, коли українці допомогли Польщі відбитись від більшовиків. А чого про це ніхто не згадує? Чого ніхто про це поговорити не хоче? Чи він погану історію вчив? Чи в нього пам'ять коротка дуже? Це було 100 років назад якихось. Українці допомагали полякам відбиватись від більшовиків. Чого про це ніхто не хоче розказати? Давайте конференцію зробимо, зустрінемося. Але просто розумієте, він провокатор. Оце типовий провокатор, який хоче нести розкол. А ми навпаки, ми хочемо дружити, ми хочемо на рівних дружити. А коли роблять оці заяви, що там ви не вступите в ЄС, бо у нас є історичні теми, ну, типу, давайте, типу, ну, хай третейські судді цим займаються, і Євросоюз не Польщу впускає. От, і будемо говорити з цими, я більш ніж певний, що позиція Туска буде нормальною, буде продуктивною. Ну, от, але от Камиш хоче, значить, собі дешевих балів. Знову ж таки, нехай подякує Сполученим Штатам, які Польщі допомагають. Нехай подякує Штатам, які дають свою зброю. Вони нам віддали стару радянську, Штати їм дали нову свою. Нехай подякують південнокорейцям, які їм будують зброю. Чого ж починати одразу з наїздів на українців? Візьми, якщо ти порядний політик і в тебе є клепка в голові, візьми, розберися, ну, от, подякуй всім тим, хто вам допомагає. Слухайте, ми живемо в глобальному світі, всі всім допомагають. Всі всім допомагають. Найголовніше зараз ж буде сезон зерна, типу цей. У нас через море йде в десятки разів більше зерна і в відсотковому, і кількісному, ніж вагонами через Польщу. Просто теж для розуміння. Ну і на завершення йому теж пам'ятати, зняли українські журналісти сюжет, Михайло Ткач, як Польща торгувала з Білорусією і з Росією. От хай це теж прокоментує і подякує народу Білорусі і Росії за те, що з ними торгують. Розумієте? Тому в даному випадку нападати на жертву, яка веде війну, стікає кров'ю, і розповідати, типу, хто там кому винен і кому дякувати, чи, наприклад, Сікорський вийшов, каже, а за старлінки Польща платить. І які старлінки Польща платить? Є документи, що цей Державний департамент Штатів платить маску. І маск, ще згадайте, рік назад були твіти, що Державний департамент заборгував і не оплатив, і маск постив, що давайте мої гроші, бо відключу Україні старлінки. Було таке? Було. То на що вони перекручують? Вони просто залишились у цій великопольській шовіністичній політиці. От, але я не хочу з ними грати в ці ігри. Вони нас втягують просто в якийсь дурний діалог. Ми хочемо з нормальними, порядними політиками спілкуватися, державними діячами, які розуміють, що є народ Польщі, є народ України, треба дружити, бути сильними разом. Будемо слабкі поодинці, Росія нас знищить. А гратися в оці брязкальця, типу, ну, хочете, найміть нормального політтехнолога, ну, поїдьте в Німеччину, поїдьте в Україну, найміть, якщо ви самі не можете. Але я впевнений, що я, до речі, колись стажувався в Польщі, в університеті, є там нормальні люди, є нормальні політологи. Просто деяким політикам не треба пхати свого брудного політичного носа туди, де мають працювати розумні історики. Бо коли оце політиканство лізе в історичні теми, вони не починають спекулювати. От, а те, що треба зараз вирішити багато питань, треба, 100% треба, і цим треба зайнятися, але цим мають займатися профільні експерти. Бо сьогодні він лізе в історію, завтра він по що полізе? В медицину.
Розумієте, ніхто ж не хоче, щоб йому якийсь цей голова партії робив операцію. Ну так само ніхто не хоче, щоб він займався історичними питаннями. Тому нехай трошки прив'яже свого хвоста і займеться тими речами, якими дійсно треба займатися. Стосовно історичних питань, міністр оборони цієї країни Польщі, він же сказав, що вступ України до Євросоюзу не є питанням виживання, а тому Польща може висувати свої умови. Я так розумію, що тут теж прив'язка до історії йде, і про які умови тут може йтись. Слухайте, прив'язка до історії, в нас теж є частина України, була там, де зараз Польща. У нас теж є багато питань до історії. Як так сталося, що ми там не присутні, і скільки українців свої будинки там залишили? А є українські села, які там повирізали просто. Розумієте, у нас теж є багато питань до питань єврейських погромів. Не хочуть вернутися. Це просто, коли починають прив'язати, це така політична говорільня, вони просто шукають тригерні точки, замовляють соціологію і починають, давити в якісь речі. Він що, збирається вирішити ці питання? Ні, він збирається собі заробити дешевих політичних балів, підіграти Путіну, потоптатися по українській історії, потоптатися по польській історії. Ми повинні бути розумніші, ми не повинні влазити в ці всі скандали, конфлікти. Слухайте, насправді просто договарюватися з Польщею, говорити з Туском, а не з цією партією. Не будуть чути Туск, говорити з фон дер Ляйн, говорити з, скажімо, лідерами Європейського Союзу і казати, не можуть ці питання стояти на заваді. Росія тут уже заходить. Ви розумієте, що якщо ми падаємо, їхнє питання, вони назамовляли хаймарсів дуже багато. Ми за них дуже раді і за гроші НАТО, і за гроші Європейського Союзу для себе. В тому числі і техніку, яку нам ремонтували в 10 разів дорожче. Ніхто ж про це зараз не говорить. Да? Але танк відремонтувати в Німеччині було в кілька разів дешевше, ніж, наприклад, в Польщі. Ніхто ж про це не говорить. Або, наприклад, на чешську ініціативу грошей нема. Чого гроші не оплатили? Де гроші на снаряди? Розумієте? Тому це така історія, але ми дружимо з Польщею, любимо її, поважаємо її. І хочемо, щоб там була ера відповідальних політиків. Я вам скажу, що уряд Туска, коли він коаліційний, він більш строкатий, скандальний і менш професійний. І навпаки, згадайте, коли Туск, платформа, мала свою більшість, наскільки професійним, проукраїнським, пропольським і проєвропейським був Туск. Він був більш спроможним робити більше гарних речей для нашої спільної безпеки в рамках регіону, в якому ми живемо, розуміючи ризики. А коли туди залазять йому в уряд різні маргінали, які починають вставляти палки в колеса, тоді виявляються ось такі штуки. Просто коли політики ведуть країну в минуле, регрес починає заповнювати ось цей політичний вакуум, тому що немає ідей. Немає політичних ідей майбутнього, розумієте? Стагнація. Він голова селянської партії. Візьми, придумай якусь нову історію. Лобіюй канабіс. Ферми з канабісу приносять там в десятки, в сотні разів більше, ніж, наприклад, ферми, які вирощують зерно. Це математика. Да? Тобто, вирощуй канабіс, будеш заробляти там не тисячу, не дві тисячі доларів з гектара, а будеш заробляти 15, 100 тисяч, дивлячись, що будеш вирощувати, з гектара. Все, більш прибутковий бізнес. От займись цією реформою. Ні, тут же ж треба ж мозги мати, треба копати, щось вчити, якісь тенденції вивчати, з науковцями зустрічатися. Нащо? І це ж знову ж таки, зробиш, будуть вони багаті, ще щось захочуть других політиків. А тут копаєш собі маргінальні речі, дракониш Україну, тим більше, легко нападати на того, хто зайнятий війною, в кого зв'язані руки, хто не може дати здачі. Це така бравада ходить, розказує. Я за те, щоб на них не реагувати, бо чим більше ми реагуємо, тим більше ми їм шансів даємо. Пане Миколо, я вам дуже дякую за те, що ви долучились до прямого. Дякую вам. Дякую за ваші цікаві, як завжди, думки. Я вам бажаю спокійного вечора. Нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, був з нами на прямому зв'язку.